жодних реальних причин для припинення роботи російських представників в СЦКК не існує. Причини виключно політичні, причини виключно провокативні. Це виборча кампанія Путіна, під час якої ми не включаємо посилення військових провокацій і активізації військових дій. Для цього вони виводять своїх офіцерів від лінії розмежувань. І це є реальна проблема. В той же час, я вважаю, ми знайдемо механізми, як завадити цим провокаціям. В всякому разі, Збройні Сили України готові захищати Україну.